14 січня Рокхата о 19:00. Огляд подій у Миколаєві за 2016 рік у сатиричній формі. Такий собі громадянин-поет миколаївського розливу. Також 14 січня о 12:00 відбудеться дитячий новорічний ранок. Перше сімейне кафе для дітей та їх батьків «Дитячий простір» запрошує на святкування зустрічі старого нового року. Пепі Дого Паншоха у веселій країні вже всі вихідні 14 січня о 15:00. Клуб «Дозвіль для дитини» – спеціально для дітей та їх батьків. Насичена програма. 15 січня – танцювальна вечірка. У Рокхаті ти навчишся танцювати. Танці – це не твоє? Прийди та перевір!